активістом здорового способу життя і багато зробив побудови цього нашого клубу, і за це ми хочемо йому увіковічити пам'ять нашого Михайла Черебака. Зараз ми це знімаємо. Хто тут є найстарший з ваших, ну, з юрдів? Є та людина якраз, яка була поруч коло нього, яка допомагала йому, і він може...